Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. В одному з попередніх відео я показала вам, як проводять окулірування горіха волоського. А сьогодні ми маємо можливість побачити, як знімають обв'язування, а також спробуємо визначити приживлювання окулірування. І наш незмінний експерт в даному питанні – Майборода Володимир Павлович. Дуже приємно. Володимир Павлович, скажіть, будь ласка, коли ми можемо приступати до знімання обв'язування? Плівку знімають через 3-4 тижні після проведення окулірування. Знімання обв'язувального матеріалу виконується наступним чином. Розрізаємо плівку. Ось бачимо горбик. Це, тут є брунька заокулірована. А плівку розрізаємо з протилежного від бруньки боку. Збираємо плівку у мішечок і перевіряємо приживання щитка. На щитку нижче бруньки зішкрябуємо верхній шар кори, бачимо, що там зелений колір, значить з цієї частини щиток прижився. Але уверху бачимо коричневий колір, значить тут не прижився. І в такому разі це окулірування можна вважати невдалим. Розрізаємо плівку на наступні рослини. Бачимо, що черешок листка засох, відривається з зусиллям. Нижче бруньки на щитку кора коричнева під верхнім шаром. З верхнього боку над брунькою також коричнева. Тобто цей щиток також мертвий. Хоча бачимо от по краю утворення калюсу, тобто рана має заростатиме, але окулірування не вдале. Перевіряємо приживання. Черешок листка засох, відділяється порівняно легко. Зішкрябування кори знизу бруньки показує відмінний результат, зверху бруньки відмінний результат. По краях щитка прищепи і підщепи видно утворення калюсу. Брунька має природній колір і блиск. Тобто в даному випадку окулірування вдале. На деяких окулюруваннях одразу видно, що щиток прижився по зеленому кольору піщепи. Тут ми бачимо щиток із двома бруньками. Ось одна брунька запасна і основна брунька. Обидві жіночого типу. Щиток прижився. Ось приклад чудового приживлення окулірування. А тут приклад, як не має бути. Приживлення не відбулося. Ми знімали обв'язку і зустріли декілька таких елементів, які були живі, але щиток, власне, ще не до кінця прижився. Що в такому випадку робити? Ну, в такому випадку слід поновити обв'язку і повторно провести ревізію вже через два тижні. Після зняття обв'язування ми приступаємо до визначення результатів приживлення окулірування. Відсоток приживлення окулірування встановлюється шляхом простого підрахунку кількості рослин, які прижилися у відношенні до кількості рослин, яка була заокульована. Ми провели ревізію окулірування і готові представити вам результати. Прошу, Володимир Павлович. Будь ласка, на даному об'єкті за даних умов вирощування результати приживлення склали біля 50%. Отриманий нами результат окулірування для горіха волоського є гарним. Але, як я згадував у попередньому відео, вони є неостаточними. Весняне проростання може скоригувати даний відсоток приживлення. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал.